Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. У Тернопільському міськрайонному суді завершилося засідання у справі вбивства таксистки Євгенії Курдуполь, яке сталося 25 грудня 2015 року в Підволочиську. Більше про це дивіться у сюжеті Анжели Шови о 19-й годині. Нагадаю, на минулому засіданні, яке відбулося 25 квітня, суд продовжив термін тримання під вартою до 23 червня обвинувачених у вбивстві. Додам, підозрюваних у злочині 16-річного Олександра Дегтяря та 19-річного Петра Лукача затримали через 4 дні після смерті Євгенії Курдуполь. У липні 2016 року справу передали до суду. Її розглядають упродовж 2,5 років. За цей час відбулося 35 засідань, повідомила адвокат матері загиблої Інна Радібова. Тернопільський міськрайонний суд призначив чергове слухання в справі нападу на колишнього депутата Тернопільської міськради Ігоря Турського на 12 годину 18 червня. Тоді має відбутися допит 2 свідків, які не з'явилися сьогодні до суду. Більше в сюжеті Світлани Лазорик. О 12:25 суддя Любомир Базан відкрив судове засідання. Допитали свідка зі сторони обвинувачення – слідчого Сергія Гончарука. Сергій Миколаєвич, скажіть, будь ласка, 22 лютого 2018 року, чи можете ви пригадати, чи бачили потерпілого? В цей день я їх викликав по телефону в головне управління національної поліції для вручення цієї відповіді. Коли вони прийшли? Прийшли так, як ми домовилися. Ще двоє свідків на допит не з'явилися, тому прокурор Ірина Репета висунула клопотання застосувати до них привід. Повістки про виклик до суду були вручені таким свідкам, як Турська С.М. та Борбинський М.С. Надаю вам вказані розписки, також враховуючи те, що вони не з'явилися в сьогоднішнє судове засідання, не подали жодних заяв з приводу того, що вони не можуть прибути, прошу застосувати до них привід. Ваша честь, наскільки мені відомо, повістки були вручені тільки вчора, і мені здається, що повістки треба вручати трошки завчасно, щоб люди могли спланувати свій час. Суддя Любомир Базан відмовив у клопотанні. Прокурор Ірина Репета висунула інше клопотання. Враховуючи те, що закінчується строк дії обов'язків, які покладені на ладоху Станіслава Павловича Тернопільським апеляційним судом, вважаю, що на даний час існують ризики, передбачені статтею 177 Кримінально-процесуального кодексу України. Я вважаю, що необхідно продовжити обов'язки, передбачені статтею 194 Кримінально-процесуального кодексу України, зокрема, прибувати до прокурора або суду на їхню вимогу, не відлучатися із населеного пункту, в якому він перебуває без дозволу прокурора або суду, повідомляти прокурора чи суд про зміну свого місця проживання, здати на зберігання свій паспорт для виїзду за кордон. Суд відправився до нарадчої кімнати для прийняття рішення. Прокурор Ірина Репета від коментарів відмовилася. Я на даний час не можу давати інтерв'ю вказаного кримінального провадження. Адвокат підозрюваного Сергій Чернов від коментарів відмовився. Захисник Ігоря Турського Тарас Боднарчук сьогоднішнє судове засідання прокоментував так. Відбувся тільки допит одного свідка, який зовсім мало зміг повідомити нам інформацію по цьому кримінальному провадженню. Однією з причин, як на думку потерпілого, так і мою, того, що інші свідки не з'явилися, це те, що їм не було своєчасно вручено повістки про необхідність явки до суду. Згідно закону, повістки повинні бути вручені заздалегідь і в будь-якому разі не пізніше, ніж за 3 дні до дня явки. Повістки були вручені одна 8 травня, друга 9 травня. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш, новини. Напад на Ігоря Турського стався 22 лютого 2018 року о 16:30 в центрі Тернополя. Екс-депутата поранили ножем у ногу. 7 березня, за словами начальника Нацполіції Тернопільщини Олександра Богомола, 28-річний житель Кривого Рогу зізнався у скоєному. 10 листопада Тернопільський міськрайонний суд обрав для нього запобіжний захід тримання під вартою та призначив 60 тисяч гривень застави. Підозрюваний вніс заставу та повернувся до Кривого Рогу. Прокурор Ірина Рапета подала апеляцію і суд збільшив розмір застави для підозрюваного до 140 тисяч гривень, яку він теж сплатив. Напад на Ігоря Турського кваліфікували як хуліганство, вчинене
із застосуванням холодної зброї чи іншого предмета, заздалегідь заготовленого для нанесення тілесних ушкоджень, розповів адвокат Ігоря Турського Тарас Боднарчук. На першому засіданні 9 квітня Ігор Турський просив стягнути із нападників 200 тисяч гривень моральної компенсації. На другому засіданні суддя Любомир Базан оголосив рішення викликати свідків повістками на допит. Прочани, які вийшли з Тернополя до Зарваниці, минули село Яструбове, зараз йдуть до Купчинців. Проща матерів молитві розпочалася о 9-й біля архікатедрального собору Тернополя. У ній беруть участь 500 осіб. Це представники християнської спільноти матерів молитві, Тернопільсько-Зборівської єпархії Української греко-католицької церкви, жінки Тернопільщини, матері та вдови загиблих учасників бойових дій на сході України. Прощу приурочили до Дня матері, який відзначатимуть 12 травня. Про це новинам телефоном розповіла її координатор Ольга Білик. Проща рухається таким маршрутом: Тернопіль, Ходачків, Городище, Яструбово, Купчинці, Ішків, Золотники і Зарваниця. Разом із нами йдуть наші духівники, але саме важливе, що нас очолює духівник спільноти отець Василь Чамарник. А 11 травня, субота, ми знову вирушаємо з Ішкова до Зарваниці. Маємо перепочинок у селі Золотники, прибуваємо до Зарваниці, звичайно, за Божою допомогою, десь так на обідню пору. І розпочинаємо нашу дальше концертну програму, яка буде приурочена Дню Матері. В суботу в нас буде свята літургія після концерту, похід із свічками до чудотворного місця, молебень до Пресвятої Богородиці, хресна дорога, ночівля в Зарваниці, нічні чубання, всенічна. І 12 травня 7:30 утрення, в 9-й годині свята літургія, це буде вже у соборі. В 11-й годині після святої літургії у нас буде спільна молитва матерів на чудотворному місці біля куплі святої Анни. Це 12-та проща, яку організовують представники християнської спільноти матерів молитві. 527 безпритульних собак мешкає у Тернополі, з них близько 22% стерилізовані. Підрахунок безпритульних собак в Тернополі відбувався впродовж 4, 5 і 6 травня, повідомила зоозахисниця Людмила Чеховська. Для цього за допомогою спеціальної програми Тернопіль поділили на 57 секторів, які розділили між собою близько 20 людей. Через додаток для смартфону волонтери вносили в систему дані про безпритульних собак, яких зустрічали. Стать, приблизний вік, завантажували фото. Як це було, бачила Марта Журавель. За допомогою спеціальної програми для смартфону волонтер Людмила Чеховська вносить в єдину електронну систему дані про тварину, яку зустрічає. Стать, приблизний вік, масу, дані про стерилізацію, завантажує фото. Далі справа за онлайн-модератором. Цей підрахунок відбувався за методикою міжнародної організації World Animal Protection. І на базі унікального програмного забезпечення від команди Animal ID. Там враховується похибка, враховуючи погодні умови. По відчуттях взагалі волонтерів, які виходили на свої сектори і ділились інформацією між собою, виглядає, що у Тернополі досить незначна кількість тварин, немає тисячі навіть. Людмила Чеховська пояснює, чому зініціювала підрахунок безпритульних собак у Тернополі. Даний підрахунок потрібен для того, аби власне знати загальну картину, яка кількість, реальна кількість тварин, зокрема собак, в нашому місті. Тому що невизначена кількість тварин залишає місце для якихось маніпуляцій цифрами. Для того, аби вирішувати проблему, потрібно розуміти проблему. Долучилася до підрахунку і тернополянка Наталія Хамуляк. Ми з чоловіком долучилися до ініціативи по підрахунку безпритульних собак у Тернополі. Прочитали про ініціативу у Фейсбуці, вирішили підрахувати нарешті безпритульних собак. Тому що будь-яка робота над безпритульними собаками має починатися з якогось аналізу. Ми ніколи не знали, скільки у Тернополі є тих безпритульних собак. Ми обходили ліс. По великому рахунку я знала, що в лісі ми нікого практично не знайдемо. Так воно і сталося. Ми знайшли одну собачку, і то вона не була
нібито зовсім безпритульною, бо за нею там були люди, які дбали про неї, ну, принаймні, їсти давали. Ну, але сектор був, його теж треба було обійти. За словами Людмили Чеховської, результати підрахунку будуть відомі впродовж кількох наступних днів після того, як дані опрацює онлайн-модератор. Марта Журавель, Андрій Прокопів, новини. За словами Людмили Чеховської, підрахунок безпритульних собак у Тернополі відбувався вперше. Його ініціювали члени тернопільської громадської організації «Вірне серце» та благодійного фонду «Вірні друзі» за допомогою міжнародної онлайн-платформи «Animal ID». Це єдина електронна база даних чіпованих тварин, яка діє у 15 країнах світу. За даними платформи, в Україні найбільше безпритульних собак у Кривому Розі – 6911, найменше в місті городок Львівської області – 65. Вартість підрахунку безпритульних тварин в Тернополі – 5 тисяч гривень, розповіла Людмила Чеховська. Це спонсорські кошти. Тернопільську громадську організацію «Вірне серце» заснувала тернополянка Алла Ляпандра в січні 2019-го. Благодійний фонд «Вірні друзі» діє в Тернополі 2 роки. Це вся інформація на цю годину. Більше новин ви можете знайти на нашій сторінці «UA Тернопіль» у соцмережі Facebook. Наступний випуск дивіться о 19-й. Залишайтеся з «UA Тернопіль».